Зима багата на свята. 25 січня маємо одразу два свята – День Тетяни та День студента. Напередодні свята бориспільці отримали можливість привітати своїх рідних та знайомих тетян з наступаючим святом. Тетяна з наступаючим днем, вона знає, якщо бачить. Вітаю всіх тетян і усіх-усіх студентів із наступаючим святом Дня студента і Дня Тетяни. Оптимізму, бадьорості, гарного настрою і усіляких гараздів. У мене була однокласниця Таня Макода. Таня, я тебе вітаю зі святом, з Днем Тетяни. Тетянка Кума, родная моя, я тебе поздравляю з Днем Тетянки. Хотіла, щоб у тебе в житті все сложилося як найкраще. Вітаю всіх Тетян, і не тільки Тетян, а всіх, хто мають, скажімо так, відносини до Тетян, так? З святом, щастя, здоров'я. Поздравляю, желаю їм щастя, здоров'я, всього-всього самого найкращого. А депутата Левітаса Ігоря Маркевича. Мама, я вітаю тебе з Тетяним днем. Я вітаю її маму, вона вчителька дуже добра. Цього найкраще побажати їй. Невістка в мене Таня. Поздравляю її з праздничком. А і дружина є, і всі привітаю її з Днем Янгола. Вітаю всіх Тетян з Днем Янгола. Ну, всіх знайомих і незнайомих. Мама, ти з праздником, Тетяни.